Рок-музикант Озі Осборн скасував концерти у місті Маунтін-В'ю через термінову операцію на руці. Причиною операції стала інфекція, яка потрапила в організм музиканта. Кілька днів співак проведе у клініці Лос-Анджелеса. На своїй сторінці в соціальній мережі Озі заспокоїв своїх шанувальників, запевнивши, що йому вже краще. А підняти настрій йому допомагає морозиво.